Вулиця Чайковського. Декілька днів тому на водопровідній мережі тут утворився порив. Воду подавали обмежено. Вдень її перекривали. Готували майданчик для заміни. Після першого дня ми так почали набирати зранку воду, щоб було на цілий день. А потім один день перестали вимикати, і ми вважали, що все закінчилось, але ні. Сьогодні так, щоб відмикнули воду. Траншея глибиною понад 3 метри. Чавунну трубу від'єднали. Воду, яку наливає дощ, постійно відкачують спецтехнікою. Останні декілька днів бригади готували місце розриття. Тут проходять труби газопостачання високого тиску, тому частину розриття виконували вручну, для того, щоб не пошкодити інші мережі. Сьогодні до 17:00 заплановано замінити 25 метрів труби діаметром 100 мм та встановити пожежний гідрант. Воду перекрили на вулиці Молодогвардійській від проспекту Богоявленського до вулиці Передової. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.